Син забезпечених батьків Михайло Угляр із Оришківців Гусятинського району не соромиться бути дроворубом. За 3 дні разом з колегами може нарубати машину дров. Я тут працюю тільки в літній час. Тато мені просто так гроші не дає. Я насправді розумію, бо гроші з неба не падають. Саме отут, де ціла гора дров, Михайло вважає своїм робочим місцем. По буднях я ходжу на роботу, а в вихідні я можу вдома щось допомогти їм зробити. Я тут працюю. Так. Ну, от, грубо кажучи, ми їдемо до лісу, там набираємо прицеп патиків. І коли приїжджаємо, то от за 3 дні всією бригадою можемо порубати прицеп. Вперше Михайло взяв сокиру до рук ще малим. 5-6. Діма ще не рубав дрова, але сокиру взяв перший раз. На сьогодні юнак уже пізнав секрети, що і як краще рубати. Саме краще рубати свіжий граб. Він легко розводиться, він сирвий і тільки нам пах і нема. А сміється за кадром пан Петро, наставник і колега Михайла. Ма тата ліцяшкує, тата єдине ліцяшкує рубає. Є ліша? Михайло каже, що вчиться від пана Петра життєвої мудрості, чоловік жартує по-іншому. Ну що має значити, що? Є рубати, горів купити, що хочеш, корити. Є, Ліш? Кажи. Ні, не хочеш? Я можу від буйка навчитися життєвої мудрості. Михайло – студент Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Олександра Барвінського. Вивчатиме соціальну психологію. Йому цікаво досліджувати душі людей. А дрова рубає не лише, щоб заробити гроші. Найперше – задля фізичної форми. Качаюсь. Стаю сильним. Зараз дуже багато дітей, вони переважно не хочуть працювати, вони всі там сидять в телефонах десь, просто дарма втрачають свій час. Колоти дрова – це, мабуть, найстаріша професія, тому що завжди людям потрібно було тепло, завжди були зими, треба було грітися. Мусив колоти дрова, щоб вижити і не було таких хвороб, як всякі хребтові грижі, там різні такі, що зараз набуло людство. Мужчини були здорові, і зараз хто коле дрова, то я рахую, що він є повністю здоровий. Бачу, навіть в Міші м'язи з'явилися, він якийсь інакший став, він вже здоровкається, то руку тисне нормально, він вже не такий, як дівчина, він вже нормальний юнак. Рубаючи дрова, Михайло руйнує усі стереотипи, адже має шанси бути безтурботним місцевим мажором, одним із тих, кого вважають золотою молоддю через батьків, які мають власний бізнес. Поняття мажора – це таке, сьогодні ти мажор, завтра ти ніхто. І головне йому це прищепити з малку своїм дітям, щоб вони були нормальні, щоб суспільство до них нормально відносилося, щоб вони жили, як всі нормальні люди.